Перемир'я на Сході триває лише півдоби, а російські бойовики порушили його вже 5 разів. Про режим тиші домовились напередодні у спільному центрі контролю координації. За інформацією речника штабу АТО Антона Мироновича, сьогодні окупанти тричі відкривали вогонь на Приморському напрямку, двічі – на Луганському. Важкої зброї не застосовували. Минулої доби зафіксовано 35 обстрілів, 2 військових поранено. Відомо, що один із бійців постраждав від кулі снайпера на Луганщині.